Вітаю вас, дорогі глядачі. Сьогодні будемо з вами спілкуватися із Марією Туряницею, прес-офіцером управління патрульної поліції Закарпатської області. І ця тема буде цікава всім тим, хто хоче дізнатися більше про роботу патрульного, або ж навіть, можливо, вступити до їх лав. Привіт! Привіт. Хочу одразу заспокоїти наших глядачів і розповісти трошки про роботу патрульного, що це може бути не лише небезпечно, а навіть інколи і цікаво. Розкажи, в чому полягає суть роботи, а потім перейдемо до того, що відбувається зараз на БІР. Ну, насправді сама робота дуже цікава, тобто постійно одне і те ж ніколи не повторюється. Навіть якщо ти працюєш, це 12 годин, тобто 2 через 2, у тебе є 2 денні зміни по 12 годин, 2 вихідні, 2 нічні і знову в такому ж порядку. І кожен раз зміну, кожен виклик – це щось нове. Тобто ти приїжджаєш, звичайно, можуть бути подібні виклики, але ти знаєш на 200%, що однакові вони ніколи не будуть. Та десь є, так, наприклад, ти їдеш на виклик і вже аж кров закипає, адреналін, ти не знаєш, що тебе там чекає, ти вже обдумуєш усі варіанти, як діяти, як тебе вчили, тактика дій правильно. І, власне, коли приїжджаєш, буває таке, на щастя, що те все, що ти собі в голові накручуєш, не підтверджується. Буває таке, люди самі по собі різні зустрічаються, тобто ти за зміну дуже з багатьма спілкуєшся. Є, звичайно, і негатив, і позитив, але одна із умов, власне, роботи в патрульній поліції – це стресостійкість. Тобто людина повинна усвідомлювати, куди вона йде і що її може чекати. Ну, особисто для мене поліцейські, патрульні – це завжди був якийсь приклад. Навіть у школі це завжди були ключові професії, на яких всі рівнялися. Хтось хотів бути пожежником, хтось поліцейським, хтось лікарем. І зараз у вас навіть триває набір, правильно, до лав поліцейських, патрульних. Розкажи трошки, скільки триває набір, коли розпочався і хто, власне, може себе спробувати? Ну, у нас взагалі зараз дуже гарні новини, оскільки із 6 вересня у нас стартував набір до патрульної поліції Мукачева. Тобто, якщо ми говоримо про те, що у нас в Ужгороді є управління, де поліцейські щодня приїжджають в Ужгород, заступають на зміну, приїжджають в Ужгород, щоб здати зміну, то зараз цього робити не потрібно буде, тому що ми оголосили набір, є більше 100 вакантних посад, близько 100 вакантних посад у Мукачеві. І, власне, патрульні поліцейські, які пройдуть цей набір, будуть працювати тут, тобто обслуговувати місто і виключно прилеглі території, які належать до нашого обслуговування. Тобто ті, хто живуть у Мукачеві, у прилеглих районах, їм вже не потрібно буде думати про те, як доїхати до Ужгорода чи як увечері приїхати додому. Вони вже будуть більше зі своїми сім'ями, більше вдома і в той же час мати роботу, яка їм до вподоби. Щодо того, яким повинен бути майбутній патрульний поліцейський, то є основні стандартні вимоги – це вік від 20 до 40 років, громадянство України, це, звичайно, скажімо так, позитивне минуле, без якихось там правопорушень, кримінальних судимостей, так, це ми все чудово розуміємо. Звичайно, найголовніше – це бажання людини працювати і, як я вже і говорила, це усвідомлення того, куди людина йде і що на неї може чекати. Тобто стресостійкість також на першому місці. Якщо говорити про освіту, чи важливо мати якусь спеціалізовану освіту, чи взагалі будь-яку, чи навіть може це бути людина просто після школи, яка, ну, на жаль, там не змогла отримати освіту? Ну, взагалі, умова набору – це повна загальна середня освіта. Але патрульний поліцейський, навіть з повною загальною середньою освітою, завжди має можливість, працюючи у поліції, отримати освіту додаткову. Оскільки маємо заклади МВС, тобто можна працювати, заочно навчатися і отримувати освіту. Звичайно, освіта дає певні привілеї в роботі, зокрема, це отримання офіцерських звань, призначення на певні посади і так далі. Але, ну, є умови для розвитку, для можливості цю освіту отримати і паралельно працювати, тобто для чого чекати, якщо можна поєднувати і те, і інше. Плюс досить хороша первинна професійна підготовка, тобто кандидати, які пройшли етапи набору, направляються на навчання. І, по суті, за 6 місяців ми вже отримуємо людину, яка навчена, готова до роботи, з якою теоретично і практично розібрали всі ситуації, фактично, які можуть трапитися інспектору під час опрацювання тих чи інших завдань. А вже освіта, ну, це вибір кожного. Звичайно, класно, якщо вона є, і це
є перевагою, але, ну, кажу, можна працювати і її отримати. Коли закінчується набір, я так розумію, після цього вже стартують самі навчання, так? Коли так. це відбудеться? Ну, взагалі є кілька етапів. До прикладу, після там заповнення анкети, опрацювання документів і так далі, по суті, перший з них – це у нас іде тестування. Для тих, хто лякається, що тестування, треба знати законодавчу базу і так далі. Так, треба знати закон України про національну поліцію і Конституцію України, але це йдуть елементарні базові поняття, які повинен знати кожен громадянин, який, власне, живе у цій державі. Ну і це один блок в тестах, інший блок іде – це визначаються загальні навички людини, тобто, скажімо, логіка. Ну і, власне, після того, якщо людина проходить цей етап, далі вона йде, проходить військово-лікарську комісію, медичну. Після проходження військово-лікарської комісії, якщо висновок є позитивним, йде перевірка рівня фізичної підготовки. Якщо ми беремо, що саме входить в цю перевірку, це йде біг на 1 кілометр, біг на 100 метрів. Для дівчат це відтискання, для хлопців комплексна оправа, тобто відтискання прес. По суті, для кожної вікової категорії стандарти по часу, в які треба вкластися, різні. Тобто, коротше кажучи, чим ти старший, тим більше часу тобі дається на виконання тих чи інших вправ і нормативів. Після того, якщо успішно все вийшло з ФІЗО, йде співбесіда із поліцейською комісією. В склад комісії входять як громадські активісти, так і, власне, самі поліцейські. Співбесіда потрібна для того, зокрема, щоб визначити, наскільки кандидат вмотивований і наскільки він розуміє, куди він йде. І після проходження цих всіх етапів направляється кандидат на навчання. Навчання в новоствореній академії патрульної поліції, порівняно новостворення, скільки їй 2 роки, в Києві. Але зараз вже відкрили в Рівному і в Кривому Розі. Тому є ймовірність того, що ті, хто проходить від Закарпаття, будуть йти в Рівне. Це краще, тому що це відносно ближче додому. Ну, саме так. А якщо говорити про це навчання, людина перед тим, як йти до патрульної, можливо, мала якусь роботу. І зараз, якщо вона йде на навчання, вона ж повинна покинути цю роботу, правильно, навчання? Навчання оплачується чи ні? Так, навчання оплачується. Впродовж навчання людина отримує грошове забезпечення. Звичайно, воно не таке, як у звичайно патрульно-поліцейського. Це порядка 6 000 гривень. Але, ну, як кажуть, краще, ніж нічого. Тобто, звичайно, кожного місяця людина отримує таке грошове забезпечення, і вона вже собі розраховує, на що їй ці гроші під час навчання витрачати. Чи є обмеження якесь, скільки хлопців, скільки дівчат можете прийняти, чи абсолютно ні? Обмежень немає жодних, скільки хлопців і дівчат. І є у нас на Закарпатті одна позитивна, скажімо, тенденція. Порівняно з іншими управліннями патрульної поліції по Україні, дівчат у нас найбільше. Так. Вони сміливіші виходять, ніж хлопці, виявляється. Так, так. У нас є деякі дівчата, мої колеги, якими ти справді пишаєшся, які працюють на рівні з хлопцями, можливо, десь навіть і краще, і, власне, цим своїм прикладом вони мотивують і інших до роботи. Ну і наостанок давай заохотимо наших глядачів все ж таки звертатися до лав поліцейських, все ж таки ставати патрульними і захищати свій рідний край. Так, я скажу зі свого власного досвіду, що я дуже давно мріяла про цю професію, ну, в принципі, я бачила себе у цій роботі. І скажу так, якби я не спробувала, то я б і не знала, що це. Тому, якщо люди хочуть, якщо вагаються, я пропоную відкинути всі вагання і спробувати себе. Врешті-решт, за спробу нічого ж не буде. Саме так. Ну, а я буду все ж таки приєднуватись до слів Марії, тому що дійсно патрульними потрібно бути, патрульним потрібно бути усвідомлено і обов'язково звертайтеся до лав патрульних. А я буду з вами прощатися. Нагадаю, сьогодні у гостях у нас була Марія Туряниця, пресофіцер управління патрульної поліції Закарпатської області. І бережіть себе. Yeah.